Добрий день. Ford Kuga, 2-літровий дизель 11-го року випуску. Розповім, як просто та швидко замінити масло в двигуні. Замінити отой фільтр масляний, який стоїть в дуже незручному місці. Прогріваємо двигун до робочої температури. Потім від'єднуємо клему на акумуляторі, потім знімаємо захист з двигуна, відкручуємо зливну пробку, починаємо зливати масло. Потім знімаємо оцю кришку заливну, знімаємо оцю заливну горловину, відводимо її в сторону. Потім від'єднуємо електричні ці з'єднання. Оце один за фільтром, на фільтрі другий, і там на генераторі третій. Там така гайка головка на 13. Так. І беремо. Так, для цього стакану потрібен ключ на 27. Беремо ключ, у кого нема короткого, то робимо самі робимо. Відрізаємо це зайве. Хто чим може, той відкручує. Для мене це дуже такий зручний ключ. І відкручуємо без проблем. Маємо тут простір для цього. Нормально викрутити. Не забудьте поставити різне ганчір'я, щоб ви не залили генератор та інші частини двигуна. І виймаємо. Все. Фільтр знятий. Поки стікає масло з цього стакану, можна зайнятися прокладкою цією мідною чи шайбою мідною. Вона дуже стала така тверда, ви її добре не обіжмете. Коли поставите на місце, вона може протікати. Тому я вам раджу перед тим, як ставити її на пробку, відпалити її. Відпалити на пальнику якомусь. Я оцей примус такий. Нормальна горілка, нормальний пальник зламався. Нагріваємо її до червоного кольору і різко охолоджуємо. Кидаємо до води. Але можна і не охолоджувати водою, можна і так охолодити, поставити десь. Вона стане набагато м'якішою. Ось вона, практично готова. Можна її кидати до води. Одразу. Можна не кидати. Але я завжди так охолоджую. Ось бачите, яка вона. Її можна пальцями зігнути. Вона стала дуже м'яка. І вона добре обіжметься на ці пробки. Так, протерли. Знімаємо це кільце. У нас є нове. Але перед тим як ставити, обов'язково змажте його
якимось мастилом. Раджу вам наповнити цей стакан із картриджем маслом, щоб масло то просочилося до картриджу. Увійде десь приблизно 100-150 мл масло, і цього буде достатньо, щоб хоч якось знизити цей ризик масляного голоду при старті двигуна. Коли масляний насос ще не встиг засмоктати потрібну кількість масла і подати його до всіх вузлів, то, як би мовиться, деякі вузли будуть працювати на суху. Тому я вам раджу так зробити і наповнити. Нехай воно просочиться скільки можна, але до тої пори, коли ви самі побачите, щоб воно при перекиданні отак от не лилося. То, щоб коли ви будете ставити на місце, воно буде текнути, воно буде виливатися. Ставимо так само, як і знімали фільтр. Ставимо ганчір'я де тільки можна, особливо на генератор. Закриваємо усі можливі прибори та з'єднання і ставимо його. Все, він стоїть. Беремо цей ключ. І затягуємо. Ставимо пробку на місце. Нічого не підмотуємо, ніякий фум, ні паклю, нічого не треба підмотувати. Ця шайба мідна, вона отожжена, відпалена, як правильно казати. І тут ключ на 21. Такий свічний підходить дуже добре. З двома такими ручками, не дуже сильно затягуємо. Заливаємо олію. Добре пахне. Так, і що ми маємо? Залив 5 літрів. Ми маємо половину щупа. Злив також заміряв, коли злив. Тут так само 5 літрів. Так, зараз буду заводити двигун. Вам раджу не давати одразу запуститись двигуну, бо він одразу не зможе засмоктати олію і подати до усіх вузлів. Тому спробуйте з такими інтервалами, не даючи йому запуститись. Зараз я так спробую зробити. Ну от так от, якось так. Так. Є.
Є тиснення. Заглушив. Через 10 хвилин переміряв. Рівень нормальний. 5 літрів достатньо для заміни. Дякую всім, хто дивився. Буде ще 2 відео, кому цікаво. Одне про обгінну муфту генератора, друге по заміні ланцюга розподільчих валів. До побачення. Ставте пальці вгору.